На одній з вулиць Великої Добруні наповну кипить робота. Техніка працює, місцеві, озброївшись лопатами, розрівнюють щебінь. Вже незабаром тут з'явиться асфальтове покриття. Це вже не перша дорога, яку селяни вирішили відремонтувати власними силами. Хоч часткове фінансування надійшло з Угорщини від організації фонду, але свої внески робили і самі люди. Хтось по 500 гривень, хтось по 1000. З технікою теж затримок не було. Добруні дуже багато техніки. Є автомашини, є грейдера, є трактора. То все люди зробили тільки за такий кошт, що їм треба було паливо купити. І безплатно робили. От я те, що катає асфальт, теж з колгоспних часів є такі барабани, вони тим закатали асфальт. Ніяких дорожників не запрошували. І то така то заразлива ідея пішла. Почали в одну вулицю і зацікавили інших. І вони почали вже збиратися так і от так пішло. На відміну від вкритої ямами центральної дороги села, яка підпорядкована облавтодору, бічні автошляхи зараз просто зразкові. Ідею привести до ладу місцеві дороги селяни підтримали одноголосно. Кажуть, хотіли, щоб їх село, яке знаходиться зовсім поруч з кордоном, виглядало дійсно по-європейськи. Тут взагалі не було дороги. Постійні калюжі і болото. А цією дорогою ходять діти до школи. Всі розрахунки та витрати проводили відкрито та прозоро. Селяни кажуть, цікаво, що на один квадратний метр асфальтового покриття витрачали не більше 150 гривень. Тоді як державні підрядні організації на один квадрат витрачають більше 500. Не забули селяни і про дренажні канали, і, звичайно, про тротуари. Всі хотіли це зробити, і всі йшли без ніяких слов. Вони самі прийшли, щоб допомагали. То вулиця збиралась і прийшло зробити дорогу. Ще протягом вересня роботи будуть продовжувати. Селяни сподіваються, що таку ініціативу підтримують і в інших населених пунктах, а своїм досвідом готові ділитись з усіма.